Радянський танк, який планують демонтувати, знаходиться на вулиці Копоченецькій при в'їзді до Чорткова. Чортківчани, яких ми зустріли на декомунізацію, реагують так. Це добре, тому що мати вулиці на честь якихось російських діячів, які говорили російською, які жили російською, а зараз цією мовою віддають накази на знищення українців, це повністю неправильно і це треба робити якнайшвидше. Взагалі дивно, що до цього часу ще існують вулиці там Пушкінська і так далі. Я проти. Наші діди воювали, від фашистів землю звільняли, чому цю пам'ять нашу забирати? Цей танк тут встановили до 30-ї річниці перемоги у Другій світовій війні, каже голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. Була така легенда, що відступаючи фашистські війська, німецькі війська, власне, поставили тут бочки з пальним, щоб знищити цей міст. Але цей танк вірвався першим в місто і збив власне, ці бочки, чим саме і врятував цей міст. Ось і тоді війшли радянські війська в місто. Ось. Ну, на мою думку, ця легенда якби придумана, тому що радянська пропаганда вона завжди придумувала гарні легенди для того, щоб це запам'ятовувалося, і для того, щоб ставити пам'ятки, такі як от славу, зброї власне, Радянського Союзу. Вважаю, що тут би мав бути пам'ятник воїнам нашим теперішнім. Голова громади Володимир Шматько каже, перед демонтажем танка провели онлайн-опитування і більшість містян підтримали знесення пам'ятників і перейменування вулиці. Радянський танк, який в мене за спиною, радянський солдат, який ще є в нас на нашому центральному кладовищі, вони, згідно рішенням виконкому, мають бути демонтовані. Ми пішли демократичним шляхом. Запитали людей в соціальних мережах через Фейсбук, як ви до цього ставитесь. Люди взяли участь в опитуванні. Більше 2200 людей проголосувало і 80% за демонтаж танка, 70% за демонтаж радянського солдата, за перейменування вулиці Гагаріна взагалі 80 там, і більше відсотків. Це що про що говорить? Що в Чорткові живуть люди, яким не байдуже, які бачать майбутнє України без радянського минулого. А так демонтували радянський танк. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.